Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Це проект «Між нами» у студії Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Долучайтесь до нашої компанії, до нашого ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. За даними міжнародного дослідницького проєкту ESPAT, у 2019 році майже 7% опитаних підлітків в Україні не користувались соціальними мережами. Практично 45% підлітків проводять у них до 3 годин на добу, а ще приблизно 50% 4 та більше годин. Йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України. Аби убезпечити дітей і підлітків, Запорізький обласний благодійний фонд «Посмішка дитини» за підтримки відділу з правоохоронних питань посольства США в Україні реалізує проєкт «Комплексна програма протидії кіберзлочинності та експлуатації дітей» як однієї із форм торгівлі людьми серед шкільної молоді Запорізької області. Отож, які ризики для підлітків існують у соціальних мережах та як сформувати навички безпечної поведінки в інтернеті, дізнаємось сьогодні. З нами в студії Ірина Чорна, тренерка з протидії торгівлі людьми, менторка проєкту «Я не для продажу». Вітаємо вас. Доброго дня. І ще з нами сьогодні Ірина Сергієнко, начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Запорізькій області, старший лейтенант поліції. Вітаємо. Доброго дня. Вже от пам'ятаємо, що минулого року, і ви були у нас на програмах, благодійний фонд «Посмішка дитини» реалізовував проєкт під назвою «Я не для продажу». Це продовження або в чому відмінності між цими двома проєктами? Да. Цього року в нашу країну, в наше життя війшло нове поняття, таке як карантин. Життя трохи змінилося. Навіть можу сказати, що не трохи, а зовсім змінилося. І ми також змінили цей проєкт. Він буде більш направлений на ті перестороги, які треба дотримуватися, ті виклики, які трапляються з молоддю та з підлітками в соціальних мережах, в інтернеті. І наш проєкт цього року, він відрізняється саме тим, що ми більше будемо говорити, як можна попасти в цю ситуацію торгівлі людьми, використовуючи соціальні мережі або месенджери, і як правильно себе поводити, щоб ця поведінка була така безпечна. У якому форматі проєкт реалізується в умовах карантину? Да, це також зміни. У нас під час цього проєкту є декілька таких паралельних відбуваються дій. Це співробітництво з представниками поліції, це буде навчання близько 60 поліцейських Запоріжжя і Запорізької області. Протягом 6 днів будуть проходити такі вебінари, вони будуть проходити онлайн. Це відмінності від минулого року. Паралельно ми запустили і вже розпочався конкурс соціальних відеоробіт ініціативної молоді. Це ініціативні групи дітей та підлітків, які створюють соціальне відео саме на тему попередження та протидії торгівлі людьми в соціальних мережах в кіберпросторі. Це також проходить на платформах Zoom, це також відмінності. Та на лютий наступного року ми плануємо дуже великий фестиваль. Ще він не спланований, ми не знаємо, яка буде ситуація з карантином, з коронавірусом і в якому форматі буде відбуватися, але вже плануємо обидва варіанти. У нас же є варіант А, якщо все буде добре, це буде такий фестиваль, який буде подібний для фестивалю минулого року, або варіант Б, це буде також онлайн-фестиваль, і ми до нього вже готуємось. Щодо організаційних моментів, вони теж в карантин, я маю на увазі, вплинув. Адже, мабуть, ви готувалися теж онлайн. Да. Офлайн. Офлайн? Готувалися офлайн, а перейшли в онлайн, так. Да. Я маю на увазі, ось вирішували, як все, чим буде використовуватись, які методи будуть застосовуватися під час навчання. Це все теж було офлайн чи онлайн? Ми поєднуємо. Тобто в організаційних моментах ще можна якось поєднувати? Поєднуємо, так. Да. У нас наразі новий офіс, він до рази більший, в нас є можливість там створити таку відстань, яку просять дотримуватися. Але є тренера, є у нас ментори, з якими ми з'єднуємося, звичайно, онлайн. Отож, хто допомагає, окрім поліції, як ми вже зрозуміли, в реалізації вашого проєкту «Я не для продажу»? Допомагають це представники галузі освіти, це вчителі, це шкільні психологи, це зацікавлені дорослі, які збирають молодь, роз'яснюють, пояснюють цю роботу, але, звичайно, найбільшу таку роль да, ми віддаємо поліції, тому що саме сьогодні це ті самі люди, які разом з громадськістю, з громадськими організаціями мають, на мою суб'єктивну думку, працювати в цьому напрямку та вести роз'яснювальну роботу. Тож, яка роль поліції у проєкті?
Ну, ви розумієте, взаємодія поліції і громади – це дуже вагомий такий момент, коли ми боремося з якимось негативним явищем. Торгівля людьми – це негативне соціальне явище, воно дуже розповсюджене і на території України, і в Запоріжжі так є присутнім. Тому тільки разом, тільки спільно з громадою, поліцією, зацікавленими суб'єктами також, які протидіють торгівлі людьми, ми можемо подолати це негативне соціальне явище. Отже, які саме небезпеки та ризики для дітей та підлітків існують взагалі в інтернеті і у соціальних мережах? Ну, я думаю, колега більше, так скажемо... Да. Я додам, чому ми навчати, ми будемо, так. Про що ми кажемо з молоддю, тому що таких небезпек та ризиків я вважаю набагато більше, але саме в цьому проєкті ми розмовляємо і кажемо про такі поняття, як секстинг, сексторшн, як онлайн-грумінг, тому що є дослідження Міжнародної організації міграції цьогорічне, воно 2020 року, воно свіже, воно показує, що в школах України навчається близько 4 мільйонів дітей різного віку, і тільки 7% з цих дітей не сидять в мережі. Тобто 93% наших українських дітей сьогодні сидять в онлайн, в інтернеті. Тому, звичайно, вони можуть стикнутися чи стикаються з такими наслідками, з такими проявами, да, секстингу, сексторшену і онлайн-грумінгу. Я, напевно, зараз поясню, що так, це таке. Так, будь ласка, щоб всі зрозуміли, про що йде мова. Да, ми стикнулися також і в умовах карантину, і в умовах інтернету в нашому житті з таким різновидом взросління наших дітей, їх підліткової психології, що, ну, ми всі розуміємо, що в віці 12-15 років це дуже нормально, коли людина себе познає свою сексуальність, да, тобто розуміє себе. І от виникло таке у нас нове явище, яке називається секстинг. Це коли люди обмінюються якимось фото, відео, я не знаю, там, повідомлення сексуального характеру один з одним. Само по себе це не є таке явище, яке... Воно не є негативним. Не є негативним, але воно може привести до деяких наслідків. Тобто ми ж не знаємо, як будуть використовуватися те фото, яке я, наприклад, переслала комусь, кому я довіряю. Коли ми проводимо ці такі онлайн-зустрічі з дітьми, я їм кажу одну таку фразу і прошу її запам'ятати. Все, що ви викладаєте в інтернет, неможливо видалити назавжди. Тому, якщо ви щось пишете або викладаєте, подумайте, чи можете цю інформацію розмістити на самому великому бігборді в центрі нашого Запоріжжя. І якщо да, будь ласка, кидайте, це тоді небезпечно, безпечно для вас. Але якщо ви вагаєтесь, то подумайте ще трошки. Це якщо говорити про секстинг. Сексторшн. Сексторшн – це ситуація, коли особа, будь-яка особа, має наміри використати якусь інформацію для експлуатації іншої особи і задля цього в інтернеті з ним знайомиться. Для того, щоб отримати оці фото, відео, повідомлень сексуального характеру, а потім вже шантажувати, маніпулювати, тобто вимагати вже більш яких небезпечних дій від того людини, яку вона обрала. Це називається сексторшн. Якщо казати про онлайн-грумінг, то це завжди йде мова про дорослих людей, або групи дорослих людей, або одна людина доросла, яка знайомиться в онлайн-просторі з дитиною або з підлітком, вже маючи на меті сексуальну експлуатацію або онлайн, тобто будуть потребувати, треба вимагати постійно якісь фото, якихось відео, які будуть використовувати там в порно індустрії чи ще десь, або це сексуальна експлуатація може відбутися вже сексуальне насильство, коли домовляться про зустріч вже в реальності. Це називається онлайн-грумінг. До речі, ми маємо коментар. Це лікар-психіатр, PhD-аспірант Запорізького державного медичного університету Галина Гук. Вона розповіла нам про те, чому діти довіряють і спілкуються з незнайомими людьми в інтернеті, і, власне, чому пересилають свої фото. Послухаємо його. Якщо в родині немає культури сексуального здоров'я і питання сексології є табуйованими, в певному віці, коли інформація все ж таки просочується в простір дитини, вона шукає відповіді на свої питання. І зачасту, звісно ж, їх поставити буде легше незнайомій людині, яка є дистанційованою, без обличчя, і ти так само. І це начебто безпечно. Це міфічне уявлення дитини,
України про те, що нічого за цим поганого не буде, але наскільки вже всі знають, що навіть вчителів і авторитетні думки перевіряються в інтернеті, чомусь в цей простір дуже легко поринути. Друга причина – це несформованість особистих кордонів дитини. Так само не лише про сексуальність мається на увазі, але все ж таки не проговорення базових питань того, що з незнайомими людьми, хоч віртуально, хоч реально, ми не спілкуємося, не відповідаємо на якісь там важливі запитання. Так само про навіть зараз дитсадочки зі школи розповідають дітям правила трусиків, правила купальника. Є такі інтимні зони, які ми нікому не показуємо, за виключенням гігієнічних процедур, які виконують батьки, допомагають, або в лікаря в кабінеті. І всі ці елементарні речі, правила безпеки, вони необхідні. Якщо вони органічно вписані, проговорені, в доступній і адекватній за віком формі для дитини, то у неї буде більше розуміння, чи можна так робити, чи ні. В плані незаконних дій щодо її інтимних фотографій, що це може осоромити, що це можуть бути навіть виходи потім в офлайн зустрічі і домагання якісь сексуальні. Дитина просто не знає, як це відбувається, і вона довіряється і розкривається от в умовах там, де її питання можуть почути і на них надати відповідь. Тому краще підтримувати контакт зі своїми дітьми і виховувати культуру поведінки і сексуальне виховання, коли воно буде детабуйованим, коли ці питання не буде висіти у повітрі і воно буде не накалене ними. Я думаю, що безпеки, кібербезпеки стане більше. Лікар-психіатр, PhD-аспірант Запорізького державного медичного університету Галина Гук в коментарі розповіла нам про те, чому діти довіряють і спілкуються з незнайомцями в інтернеті. Можливо, і ви прокоментуєте, наскільки взагалі, на вашу думку, результативним буде, якщо про кібербезпеку з дітьми будуть розмовляти батьки? Ви знаєте, це таке дуже цікаве питання, тому що, ну, я вже повторюсь, наразі відбуваються онлайн-зустрічі з підлітками. На сьогодні це вже було 5 таких зустрічей. Це діти, ну, принаймні на сьогодні, це були діти тільки Запорізького регіону, Запорізької області. Сьогодні буде зустріч з дітьми міста Вишгород Київської області. Ну, це цікаво. Що кажуть діти? Ми з ними розмовляли про те, чому це так відбувається, чому простіше довіряти і таке інше. Вони кажуть, батьки дуже зайняті. Ну, набагато простіше дати нам цей девайс. А я кажу, а якщо мама або папа, тато у вас кажуть, що ми лімітуємо час, який ти проводиш в інтернеті, ми будемо аналізувати, що ти там робиш, як ти до того віднесешся. І от дуже цікаво, бо ну, принаймні в кожній групі знаходиться одна дитина, яка каже, а я би хотіла, щоб мої батьки мені сказали, все, досить інтернету, пішли, підемо поспілкуємося з тобою. І я чекаю на це. Це сказали діти. До речі, хотілося б додати, от як колега про це проговорює, є спеціальні додатки, які ви можете встановити собі у гаджет та у гаджет вашої дитини. І за рахунок цих додатків лімітувати час, який ваша дитина проводитиме в інтернеті. Це дуже зручно, і ми, до речі, коли проводимо батьківські збори з батьками учнів, ми говоримо про це, тому що кібербезпека – це не тільки стосується дітей і розповідати дітям, як треба себе поводити в інтернеті, але батьки також повинні контролювати дії своїх дітей, що вони роблять, додатися до них у друзі, наприклад, у соціальних мережах, відстежувати, хто додається, які нові друзі з'являються у твоїх дітей, як, наприклад, там заблокувати свою сторінку, як створити чорний список людей, які, ну, наприклад, небажані гості у твоєї дитини. Так? Чому? Тому що контакт з дитиною потрібно завжди підтримувати, тому що в першу чергу відповідальність за життя та здоров'я дитини несе батько або мати, ну, або батьки, або законні опікуни. Тому це першочергова задача, в першу чергу, батьків слідкувати, але також не треба, як то кажуть, перегибати, тому що тотальний контроль – це також не є дуже добре, тому що дитина, якщо їй постійно якось межі якісь робить, постійно контролювати, ну це теж не є дуже добре. Да. Тобто це потрібно бути лайтово, але воно має місце бути обов'язково. Тому
Це моя власна думка, ну і ми її також позиціонуємо активно серед батьків учнівської молоді нашої. Щодо батьків, як вони реагують на таку тематику? Чи вони можуть дійсно говорити зі своїми дітьми про секс відкрито? Ну, я хочу сказати, що спостерігаємо, що останнім часом, останні роки, це, звичайно, вже зростає такий контакт між батьками та дітьми, коли батьки вже більше говорять про секс, менше цього соромляться. Але, на мою суб'єктивну думку, з мого досвіду, я можу сказати, що ще недостатньо. І хочу додати до попереднього, до цього питання, дуже важливо батькам зрозуміти, що важливо дитині дати оце відчуття безпеки поруч з ними. Тобто їх вислухають, їх не будуть звинувачувати в тому, що вони так вчинили, що вони надіслали це фото, тому що дитина закроється, вона ж просто не скаже про це. Просто показати, що ми є рядом і ми можемо допомогти. Тоді дитина сама про це розкаже. Але важливо пам'ятати, що за дослідженнями Міжнародної організації з міграції, та у нас в Запоріжжі є організація «Гіди Запоріжжя», яка займалась також таким дослідженням цього року, 82% людей, через яких діти потрапляють в таку ситуацію, це найближче оточення. Тому, коли ми кажемо про батьків, я б казала про дорослих, кому вони довіряють. Не завжди це батьки, на жаль. Це можуть бути і вчителі в школі, це можуть бути, я не знаю, психолог, психолог, тітка, діти, ну, вони спілкуються з дорослішими дітьми, так, які також можуть повідомити відповідні органи. Ну, відповідні органи – це у нас і поліція, і соціальні служби, управління у справах дітей, також є спеціальні гарячі лінії, на які діти можуть телефонувати і повідомляти про будь-які правопорушення щодо їх особи. Ну, наприклад, Національна гаряча дитяча лінія – це 116-111. Угу. Вона працює, на жаль, не цілодобово, а, наприклад, з 12 до 16, ну, дитина може звернутися, її можуть перенаправити відповідно до регіону, де вона, так скажемо, мешкає, у відповідні структури для того, щоб допомогти цій дитині відстоювати свої права та інтереси. Повертаючись до проєкту «Я не для продажу», на яку кількість дітей, якого віку він розрахований, і, власне, як відбуваються ось ці тренінги або навчання, інформування, як ви все це проводите? Цей проєкт направлений на дітей, шкільних дітей, тобто віком від 6 до 18 років. Звичайно, це дуже важко зробити таку уніфіковану форму спілкування для дітей 6 років та дітей 18 років. Ми ж розуміємо, що це зовсім різний підхід і різне навчання. Кількість не можу сказати, тому що дуже важко прорахувати, але ми плануємо, що принаймні 10 робіт ми отримаємо, це мінімально. Хоча того року ми також так думали, а отримали близько 60 робіт. Тому я не знаю, скільки буде цього року. Як проходить? Проходить в Zoom, на платформі Zoom, якщо діти готові. Поки що не було інших побажань, там, типу Zoom, Skype чи якоїсь іншої платформи, ще не було таких побажань. Діти поки працюють з нами в Zoom. Під час цієї зустрічі, в цій зустрічі приймаю участь я як менторка. Я розповідаю саме про наповнення, саме про програму, саме про поняття. А також другий ментор – це Максим Хорошков. Він розказує вже про технічні властивості цього відео, яким воно має бути, скільки воно має тривати, як зробити сценарний план, як зробити розкадровку. Тобто він все це показує, він зробив дуже гарну презентацію, він її скидає. Це відбувається таким чином. Тобто це про конкурс соціального відео, да. Так? Який дедлайн, яким має бути відео, щоб все ж таки увійти до найкращих, і яким буде приз? Хочу сказати зразу, що є у нас посилання на конкурс, воно є у нас на сторінці в Фейсбуці Child Smile, у нас посмішка дитини можна забити в Фейсбуці, знайти в Інстаграмі посмішка дитини, є наш сайт, там також це є. Дедлайн – це у нас кінець цього року, це 30 грудня, коли можна це зробити. Що я запам'ятала з тих штук, що Макс розказує? Це має бути Full HD. Я не дуже розумію, що це таке, я розумію це про якість. Це відео має бути до 2 хвилин. І дуже важливо, щоб в цьому відео була розкрита сама суть і показана от ця ситуація, вся ситуація торгівлі людьми саме в кіберпросторі. А буде це по сценарію, як дитина потрапила туди, або що дитина зробила, щоб туди не потрапити, це буде алгоритм такої безпечної поведінки, це вже на розсуд самих команд. Як будуть критерії, ще важко сказати, тому що зараз тривають у нас перемовини з людьми, яких ми будемо запрошувати до суддівства.
Це будуть люди не з фонду «Посмішка дитини», це будуть представники засобів масової інформації, це будуть психологи, це будуть поліцейські, це будуть близько 10 осіб, якими буде розсилати ролики, які будемо дуже прохати, щоб вони прийняли в цьому участь. Пропонуємо послухати нашим слухачам і глядачам і нам коментар Олександра Жука, вчителя інформатики Запорізької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату «Джерело» про участь у конкурсі соціального відео. Ми вже другий рік поспіль чуємо про такий конкурс, і активними є учасниками його, і готуємося до цьогорічного. Це конкурс соціального відео «Яна для продажу». Задячуючи, звичайно, благодійному фонду «Посмішка дитини», ми можемо саме донести проблематику і тему торгівлі людьми. І в цьому році це така тематика, це торгівля людьми в онлайн-просторі, вона є надто актуальною, тому що зараз діти наражені на небезпеку ось в соціальних мережах, тому що діти перебувають вдома занадто багато саме, і вони користуються своїми гаджетами, виходять до мережі, спілкуються, розміщують свої фотографії, і повинні ми казати про проблеми, які виникають саме в спілкуванні, тому що діти повинні знати, з ким вони спілкуються, і батьки повинні знати саме оточення своїх підлітків, кому вони довіряють. Адже не кожних із батьків є така можливість залишати дитину разом з дорослими, тому діти залишаються на сам вдома. І ось тут потрібно вже говорити про ті проблеми, які зараз виникають. І завдячуючи такому конкурсу, цю тему просто воно піднімається, тим паче в Запорізькій області, як дуже необхідним для нашого суспільства. Ми слухали коментар Олександра Жука, вчителя інформатики Запорізької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату «Джерело» про участь у конкурсі соціального відео. Ірино, ви хотіли щось додати? Я хотіла б додати про проєкт, що завдяки благодійному фонду «Посмішка дитини» поліцейські пройдуть навчання, і після того, як вони вже стануть сертифікованими тренерами, ми будемо проводити онлайн-вебінари, інформаційні зустрічі з дітьми, знову ж таки на платформі Zoom, з приводу запобігання та протидії торгівлі людьми та попередження кіберзлочинів у інтернет-пространстві щодо дітей. А власне, як саме сформувати оці навички, щоб дитина розуміла, як правильно поводитися на просторах інтернету? Вже багато про це говорили, щодо того, ні в коєму разі не відправляти ні фото, ні відео третім особам. Дуже часто шахраї входять у довіру до дітей завдяки звичайним таким психологічним штукам, і відповідно діти потім страждають, дуже часто не говорять про те, що відбувається секс-торшен або секстінг, але мовчати не потрібно. Потрібно говорити або з батьками, або з людьми, яким ти довіряєш. І, як то кажуть, це ми не виносимо сміття, а ми повинні завжди комунікувати, тому що комунікація – це наше все. І відповідно, як же я говорила, якщо нормальні батьки, вони повинні, так скажемо, комунікувати з дитиною і відстежувати її контакти в інтернеті, з ким вона спілкується, що за нові друзі з'являються в соціальних мережах, в соціальній мережі і таке інше. Крім того, треба пам'ятати, що є відповідальність за це все. Так, а вже ж є відповідальність, її ніхто не відміняв, тому що сексторшен, секстінг, кібергрумінг також містить в собі ознаки кримінальних правопорушень. Це і розбещення неповнолітніх, і також можна розглядати як виготовлення та розповсюдження дитячої порнографії, або примус неповнолітніх до участі у створенні зображень порнографічного характеру. Тому це все також тягне за собою кримінальну відповідальність, і робимо відповідні висновки, що будь-яка дія може тягне за собою відповідальність. У нас залишається 30 секунд. Ви ще хотіли додати? Я хочу додати гарячу лінію саме з протидії торгівлі людьми. Окрім тієї лінії, про яку сказала вже Ірина, це була 116-11, це дитяча лінія гаряча. Ще є лінія 527, це саме гаряча лінія з протидії торгівлі людьми. Вона дуже простий номер, його легко запам'ятати, 527, і працює цілодобово, безкоштовно, з мобільного, будь ласка. Це саме в цих ситуаціях. Ну що ж, як висновок для всіх наших слухачів і
слухачів, глядачів один. Це треба вам поговорити з дітьми сьогодні. Можливо, саме так ви станете для них ближчим. А ми дуже дякуємо нашим гостям. Нагадаємо, що з нами сьогодні були Ірина Чорна, тренерка з протидії торгівлі людьми, менторка проєкту «Я не для продажу», та Ірина Сергієнко, начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Запорізькій області. І говорили ми про кібербезпеку дітей та про проєкт «Я не для продажу». Дуже вам дякуємо. Дякую. Побачення. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».